У Запоріжжі провели чемпіонат України із дзюдо серед дорослих спортсменів. Він став відправною точкою нового олімпійського циклу підготовки до Парижу 2024. У турнірі взяли участь найсильніші загалом 270 дзюдоїстів із 21 регіону. Протягом змагань учасники розіграли 14 комплектів нагород. В епіцентрі спортивної події побував і наш В'ячеслав Куліш. Чемпіонат України з дзюдо у Запоріжжі дав старт новому олімпійському циклу. Переможці даного турніру наступного року у складі національної збірної поїдуть на чемпіонати Європи та світу. Тому цього дня на татамі спорткомплексу «Юність» було дуже гаряче. Триває фінальний поєдинок серед жінок у ваговій категорії до 52 кілограмів. Запекла боротьба розгорнулася між киянкою Ольгою Кальницькою та Анною Бородіною із Дніпра. Ось цей кидок зробив чемпіонкою спортсменку зі столиці. Дуже кортіла реваншуватися за минулу поразку, ділиться дзюдоїстка. Фінальний поєдинок пройшов складно для мене, тому що в минулий раз я програла цій дівчині, тому я морально себе настраювала на виграш. Просто відбросила всі мисли лишні і просто хотіла відчути боротьбу, не боялась нічого робити. У чоловіків на татамі вирувало ще більше пристрастей. Таким задушливим прийомом у вазі до 60 кілограмів перемогу вирвав Дільшот Халматов. Спортсмен із Києва розповідає, виконав усі вказівки тренера. Як і планували з тренерами, так як вони мені наставили, так все і вийшло. Говорили відключати праву руку, я забирав її в партері, так як сказали. Так і я зробив, задушив. Справжня драма розгорнулася в чоловічій фінальній сутичці до 73 кілограмів. У очному протистоянні зійшлися Олександр Кушляк із Дніпра та представник Сумської області Артем Хомула. Протягом поєдинку терези коливалися кілька разів, то у бік одного спортсмена, то у бік іншого. У вирішальний момент фортуна посміхнулася більше досвідченому дзюдоїсту із Сумщини. Для нього це вже четверта перемога на дорослих чемпіонатах України, зізнається Артем. Я все справився і морально, і фізично. Слава Богу, що так. Дякую моїм тренерам, які продовжують мені вірити, несмотря ні на що. Я йду далі. Це тільки начало, Париж 2024. На трибунах запорізького спорткомплексу «Юність» глядачі і прихильники дзюдо палко вболівали за учасників турніру. Один з них – почесний гість змагань, неодноразовий чемпіон світу з цього виду спорту Георгій Зантарая. Якщо чесно, тягне. Насправді, так, сьогодні велике удовольствие получило то, что я приехал опять в Запорожье на чемпионат Украины. Это все мои друзья, я за каждого из них болел. Не могу сказать, что за кого-то больше, за кого-то меньше, чтобы никто не обиделся. Отримав задоволення від турніру і президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк. Він зазначив, ці молоді спортсмени – майбутнє українського дзюдо. Це перший етап, де буде формуватися команда, яка буде відбиратися на Олімпійські ігри. То есть, ребята, это первый этап, где они отборятся, потом будем рассматривать их на турнирах, и к весне будем формировать уже команду, которая будет отбираться на рейтинги по Олимпийским играм. У чемпіонаті у Запоріжжі з різних причин не взяли участь кілька лідерів національної збірної із дзюдо. Натомість, як зазначають фахівці, саме тут почала свій шлях нова молода команда, мета якої – Олімпіада 2024. Тяжелий був олімпійський сезон. Дар'я Білогід, Яков Хамо пропускають как бы, освобождение офіційно. Паузу з спортивної кар'єри взяли Георгій Зантарай і Джаун Дябалі. Пропускають Анастасія Трушин за болезни. І Завіта Кланіна зробила операцію на колені. Тобто буде цього року пропускати 9 місяців. Остальные все сильнейшие, в принципе, в строю, достаточно высокого класса борьба, интересно наблюдать. И как бы здесь наше будущее, это именно те ребята, которые будут бороться в Париже 2024. Переможці чемпіонату у складі національної збірної цьогоріч виступлять ще на двох міжнародних стартах в серії «Гренд-слем». На початку листопада в Баку та наприкінці місяця в Абу-Дабі Арабських Еміратів. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».